Харків завтрашнього дня може похизуватися найбільшою вартістю квитка на метро в Україні. 3 гривні коштуватиме поїздка в підземці. Таке рішення сьогодні на сесії одноголосно прийняли члени виконкому. Також подорожчає проїзд в міському електротранспорті, в трамваях та тролейбусах. Проїзд підвищиться з 1,5 гривні до 2. В мерії кажуть, що це було просто необхідно зробити, адже держава за проїзд в трамваях та тролейбусах не відшкодовує гроші, витрачені на перевозку пільговиків. А собівартість в метро взагалі по їх підрахункам майже 9 гривень. Тому 3 гривні – це ще не межа. Дійсно, сьогодні необхідно порядка 8 гривень 60 копійок, щоб виконати весь рекламу. Регламент работ, который законодательно определен. На сегодняшний день Харьковский метрополитен, являясь коммунальным предприятием, поедает внутренний ресурс инфраструктуры, практически удерживая его в одном состоянии, не занимаясь его развитием. Это ненормально. Гривна 50 была, 2 гривны предлагается принять. Значит, для информации, 196,5 миллионов. Перевезено, из которых 126 миллионов почти льготный контингент. То есть 64% удельного веса пассажирских перевозок не оплачивается. Останньою перепоною до підвищення тарифів залишався антимонопольний комітет. Ще у березні його керівник не радив підприємствам бавитися з вогнем і не підвищувати ціни. Навіть погрожував відкриттям справ щодо неслухів. Причина в тому, що АМК міськрадою не було надано жодних економічних обґрунтувань таких дій. Та сьогодні у теруправлінні АМК заявили, документацію від міськради отримали наприкінці квітня і вже встигли розглянути. Територіальним відділенням погоджені проекти рішень цих, відповідно до яких встановлені перевезення одного пасажира в метрополітені з рентабельністю 4%. Всього-навсього і перевезення пасажирів у трамваях і тролейбусах з рентабельністю 5%. Необхідність підвищення тарифів і у антимонопольному комітеті, і у мерії пояснюють малою рентабельністю комунальних підприємств та проблемами з рухомим складом. Натомість обіцяють передплати, які лишаться на картках, а це в цілому близько 13 мільйонів гривень, обслуговувати по старим тарифам та покращити роботу перевізників. Це рішення забезпечує сьогодні стабільною, безперебойною і слажену, я підкреслюю, роботу транспортной сети города Харькова. И я думаю, что здесь вопрос как бы обоюдный, потому что пассажир сегодня требует качества. Оплата за проезд сегодня требует расчета. Значит, минимальные расчеты, которые позволяют нам удерживать стабильность ситуации, сьогодні будуть розглянуті на виконавчому комітеті Харківського міського совету. Однак пасажири мають стосовно нових тарифів свою думку. Мовляв, за 4 підвищення, що були, особливих змін в роботі транспорту не помітили. Владі завжди простіше додати гривню до вартості проїзду, кажуть люди, аніж шукати альтернативи. Нічого не замічала. Ні хорошого, ні плохого. По-моєму, залишилось стабільно. Проміжок єдиний, що між цими поїздами увеличився. Мне кажется, так же. Может, лучше троллейбусы стали. Больше новых появилось, а так нет никаких. А по работе-то? Нет, все так же. Насколько я знаю, городской транспорт, электротранспорт, он никогда не окупал себя. Он всегда был убыточным, всегда был на дотации. Поэтому я не думаю, что это как-то так взаимосвязано между собой. Ну, у нас государство такое, что проще с пассажиров и с людей обычных как бы собрать деньги и не раскрывая всех потенциальных возможностей метро и транспорта. Чекати підвищення цін варто й пасажирам маршрутних таксі. Принаймні такі плани озвучив сьогодні начальник департаменту транспорту Сергій Дульфан. Оксана Чепоренко, Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, Володимир Борах, агентство телевидения новости.
Чергова сесія міськради сьогодні знову перетворилась у шоу провокацій. Депутати автоматично, майже без обговорення, приймали рішення – зміни до бюджету, виділення землі, а голова тим часом розважався, дражнячи опозицію. Спочатку в нагоді став виступ фракції комуністів. Червоних обурили, що в деяких областях країни шанують вояків УПА, яких вони, комуністи, вважають за помічників гітлеровців. Кернес зауважив, фашистські ідеї, хоча й непопулярні на Харківщині, розповсюджує об'єднана опозиція. Потім закинути неповагу вже до радянських вояків меру вдалося під час голосування щодо присудження звання почесного громадянина Харкова. Побачивши, що кілька депутатів у залі не проголосували за це рішення, Кернес обрушив свій начебто праведний гнів на опозиціонерів. І задля одностайного схвалення навіть поставив питання на переголосування. При цьому постійно наголошуючи на тому, що почесне звання дається двом харків'янам-героям Радянського Союзу, Кернес не повторював, що пакетом разом з ними пропонується нагородити таких бездоганних діячів, як Михайло Добкін, Олександр Фельдман та інших. Тим, хто, на його думку, більш поважно ставиться до радянської історії, навіть запропонував швиденько перейти до фракції регіоналів, прозоро натякнувши, що разом зі зміною політичного забарвлення і кар'єра перебіжчиків іде вгору. Ви на своїй фракції, там от цієї малочисленної, розберіться між собою. А тобі, подобне, пропоную написати після цього голосування, що ти вийшов з цієї фракції, коль ти вважаєш этих людей, да. И переходи к нам во фракцию партии регионов. Для вашего сведения, Андрей Иванович Руденко вчера возглавил партийную организацию дергачей. Вы поняли, да? Понятно, и возглавляет Дергачевскую государственную администрацию. И очень сильно начинает помогать всем ветеранам и нуждающимся, и наводить порядок. Понятно? Вот и все. А вы там между собой, там на вашем языке оппозиционном, разберитесь, почему вы не голосуете. Ясно? Вдруге обговорення «Сам ти фашист» неочікувано пролунали під час обговорення питання про внесення змін до кошторису в галузі охорони здоров'я. Депутат від КПУ з трибуни заявив, що харків'яни повинні знати про хворобу Тимошенко, яку лікують більше року. Якщо вона здорова, цитую, нехай повертається до колонії шити білі тапочки, які личать білосердечним футболкам. Кінець цитати. Депутати від БЮТ попросили Кернеса дотримуватися єдиних стандартів та не дозволяти політичні заяви в сесійній залі. Тим більше, що саме він неодноразово заявляв, ця зала не для політичних заяв. Але сьогодні на зауваження Батьківщини Кернес каже, він політичних заяв не чув, після чого сам звинуватив опозиційних депутатів в пропаганді фашизму. І тому давайте обережно використовувати слово «фашизм». Ви розумієте суть цього слова? І перш ніж розпалювати, ділити Україну на правобережну, на західну, на ті, що розмовляють українською, російською, давайте подумаємо, що ми робимо, шановні депутати. А що таке фашизм? Вот это вы там историю, да, преподаете? Да. Вот знаете, прощайте, здесь написано, видите, свастика немецкая, здесь написано «хороший жид, мертвый жид». Вам понятно? Послухайте. А может быть, это вы написали? Да. Может быть. А может быть, это написали ваши, извините, партнеры в офисе таких инициативных людей, там есть у вас такие офисы. Они ли вы клеили гробы из папье-маше и выносили сюда власть хоронить? А не ли вы приносили сюда флаги? А не ли вы одобряете марш патриотов, чеканят с факелами? А не ли вы стоите возле могилы УПА УНСО? Не ви ли стояли там, или вам показати фотографію вместе з вашими колегами? Після цього кілька депутатів від БЮТ покинули сесійну залу. Можете встати і вийти відсюда, то, що ви робите. Пожалуйста, давайте. Нам без вас будет легче даже дышать. Мар'яна. Опозиціонери, говорять, пішли з засідання, щоб не провокувати скандального сценарію розвитку подій. Говорять, цей спектакль було розіграно з боку мера з конкретною ціллю. Это делалось планомерно и целенаправленно для того, чтобы отвлечь общество от тех экономических проблем, которые имеют место быть в Украине в целом, в Харькове в частности. Как нам стало известно, сегодня планируется принятие исполнительным комитетом Харьковского городского совета решения о повышении тарифов на проезд в транспорте. У своей фракционной заяве члены фракции «Батьківщина» еще раз подкреслили, что цей театр абсурд розіграно, чтобы відволікти громаду від прийняття підвищення тарифів. Тому депутати від опозиції не захотіли бути маріонетками в руках Кернеса та брати участь в його театральних постановках. Тому члени
фракції, яких персонально образив мер, вирішили для себе піти з засідання сесії, аби не давати йому можливості і далі використовувати себе для зміни акцентів в питаннях соціального та економічного розвитку Харкова. Марина Ніколаєва, Тетяна Доцяк, Андрій Радіч, агентство «Телевідіння новості». Просторі зали, широкі сходи, скляний фасад і, звичайно ж, унікальна за акустикою органна зала. Сьогодні майже восьмирічне будівництво знаходиться лише на екваторі. Під класичну музику робітники розбирають будову, де колись розташовувалися адміністративні приміщення та каси. Щоб остаточно розправитися із цеглою, знадобиться тижня 2-3, а потім планують зайнятися зведенням двоповерхової скляної будівлі із кафе та прес-центром. Одночасно продовжуються роботи і в органному залі. Директор філармонії обіцяє, він не буде схожий за акустикою на інші українські зали. Чого коштує лише стеля, що буде змінювати геометрію заради кращого звучання, і демонструє непідйомні плити, що встановлюватимуть за вимогою німецьких спеціалістів. Так от ці штуки, які ззаді там прибиті, це для того, щоб сама от ця плита не резонувала сама по собі, як дека скрипки, скажімо, яка ще усилює звук. А це, задача цієї плити – тільки відразити звук. От він ударився і відлетів. У органному залі робіт десь на місяць. Покласти паркет, встановити світлове обладнання та крісла. Та щоб німецькі спеціалісти змогли розпочати монтаж інструмента, треба привести до ладу суміжні приміщення, фойє та підвал. У іноземних фахівців вже на встановлення та настроювання органу піде 6 місяців. Увесь цей час інструмент, розібраний по ящиках, знаходиться в одному з приміщень філармонії. Коли минулого року багатостраждальний орган таки потрапив до замовника, були побоювання, що довге зберігання йому зашкодить. Та наразі, упевнений Янко, інструменту нічого не загрожує. Постоянно відсилаємо німцям показателі влажності температури. Влажності температура там практично стабільна. І до сих пор ніяких нарікань не було. Все лежить, як німці положили, ми до цього взагалі не прикасаємося. На будівництво з початку реконструкції вже витрачено близько 100 мільйонів. Для завершення робіт наразі не вистачає стільки ж. Довготривала реконструкція розпочиналася ще за губернатора Арсена Авакова. І тоді обіцяло бути швидкою, завершитися за рік у 2006-му. Проект планували фінансувати за допомогою спонсорських коштів. Та у 2006-му зрозуміли, що потрібна бюджетна допомога. Тоді ж з бюджетів різних рівнів було виділено 59 мільйонів гривень. І строк завершення робіт перенесли на 2009, а потім на 2010. Саме за цей час на проекти було витрачено більшість суми, про яку говорить Янко, понад 70 мільйонів. Це як бюджетні, так і спонсорські гроші. Однак з 2010 року за нового губернатора Михайла Добкіна кошти на реконструкцію виділяти припинили. Були обіцянки включити та добудувати філармонію як об'єкт Євро-2012, знайти інші джерела. Але за 2010-2012 роки нова влада спромоглася на виділення лише близько 30 мільйонів. Наразі будування кредитує забудовник. І у будівельників є чималі сумніви, що вони встигнуть закінчити роботи до нового призначеного терміну 2014 року. Учитывать надо сложность того, что практически реконструкция выходит на основной, как говорится, период времени. А реконструкция, вы же понимаете, это не строить новое здание. Это реконструкция. Надо выдержать все то, что там было, и в аналогии один к одному его сделать, и все. Сделать качественно, сделать не хуже, чем оно было сделано. А ось директору філармонії оптимізму не займати. Він упевнений, у четвертому кварталі з бюджету прийдуть необхідні гроші, і харків'яни незабаром таки побачать оновлену філармонію. Оксана Нечепуренко, Володимир Борах, агентство телевидения новості. Двократна чемпіонка світу з карате Ганна Ястребова проводить тренування для своїх вихованців. Вона тільки-но повернулася з Австралії, з виснажливих змагань, в яких стала першою. Гімн звучав український, звісно. Ну, такі впечатлення дуже такі яркі, особливо учитывая, що це, в общем, произошло за 39 земель, в далекій стране, де мені казалось, що не всі даже знають, в общем-то, нас, як от страну, ну, знають, звісно, але не настільки от наші. Приїхати туди і там стати першою, мені було приємно.
Чоловік Гани і тренер за сумісництвом Олег Ястребов в Австралію не поїхав. Керував двобоями по телефону. Готувалися до чемпіонату дуже ретельно. Тренування двічі на день по спеціальній методиці, яку розробив Олег. Він вважає, що зараз його спортсменка на піку формі. Ми знали, що ці тренування будуть дуже, скажімо так, контактні. Бой буде вестись голими руками, удари будуть дуже сильними, і для цього потрібно підготуватися як морально, так і, скажімо так, підготувати тіло. Окрім карате, друге захоплення Ганни – економічна кібернетика. 5 років тому вона захистила дисертацію і зараз має дипломників, викладає в економічному університеті, запевняє, наука та спорт дуже доповнюють один одного. Совміщати весьма непросто з точки зрення времени, але мені кажеться, що так як карате – це дуже умний вид спорту, це тактичний вид спорту, спорт прийняття рішень, з однієї сторони, з іншої сторони, займаюся кібернетикою, де теж прийняття рішень, мат-методи, правда, але немножко з іншої сторони. Мені кажеться, це здорово, що от ці речі можна об'єднати, і вони друг другу не помеха. Ліза Соловйова – одна з учениць Ястребових. Дівчинка прийшла в клуб навчитись захищатись, але дуже скоро стала чемпіонкою України та володаркою коричневого поясу. Ну, просто мене в школі дуже часто обіжали, і мені хотілося навчитися за себе постояти, і тепер мене вважають в класі і як би бояться. Титулована харків'янка обіцяє не кидати дітей, зосередитись на тренувальній роботі. Однак мріє про ще один чемпіонат, який відбудеться на батьківщині карате в Токіо. Наталя Білокудря, Андрій Радич, агентство телевидения новости.